Зараз курятник пані Наталі має такий вигляд. Вчора тут бігало зо 30 курей та 4 індики. З цією епідемією я вирізала всіх своїх курей. Сумно до болю. І плакала, а що робити, якщо сказали, що всіх треба винищити. Вирізали, донька приїхала, допомогла, ця ситуація нас застала зненацька. Ми з цього годувалися, ми з цього жили. Виявили мертвих домашніх птахів в одному з домогосподарств села 26 лютого. Зразки біоматеріалу відправили на дослідження. Там підтвердили пташиний грип. На місці, згідно протоколу, розпочалась робота з населенням та перевірка домогосподарств. Було здійснено подвірний обхід, виявлено 37 дворів, в яких знаходилися птиці, десь близько 500 курей, індиків, гусей на момент перевірки було виявлено. За ніч з п'ятниці на суботу, з суботи на неділю люди масово вирізали птицю, тому що боялися, що у них дану птицю буде вилучено і спалено. Ми знову обійшли ці двори під підпис людей, взяли підтвердження, що на сьогодні в домоволодіннях села Лимани птиці не залишилося. З 28 лютого на виїзді з села почав працювати цілодобовий карантинний пост. Тут чергують поліцейські та ветеринар. Чергові змінюватимуться щодня. Обладнали десь бар'єр, щоб транспорт, який йде, ось як дивіться, що все йде, вони повинні дезінфіцірувати. Значить, там засипані опилки, їзде з розчином. От. Дезінфікуються колеса машин. Дивимося так, щоб не було не завоза, не вивоза птиці. Перевіряли наявність птахів разом з інспекторами Держпродспоживслужби. В зоні карантинній в селі проходиться і вилучається жива птиця. На сьогоднішній день в подвір'ях живої птиці поки що немає. Ну, я маю на увазі, птиці взагалі немає. І паралельно проходить дослідження в зоні нагляду і проводиться моніторингові дослідження стандартні. Після того, як буде вилучена вся птиця в селі, поставиться на 20-денний карантин, і після чого будуть зняті блокпости і зніметься карантин по грипу птиці. Досліджуються також прилеглі села. Це перший зареєстрований випадок грипу птахів в селі Лимани. Сандр Гордієнко, Євген Сержук. Новини на Суспільному. Миколаївщина.